Сейшельські острови в Індійському океані. Зазвичай тут відпочивають найвимогливіші та заможні туристи. Серед них цього року був і генпрокурор України Юрій Луценко. Я вважаю, що відпочинок не був надмірністю і вкладається в те, що собі дозволяє середній клас. До речі, там я зустрів багато українців. Чи може український середній клас дозволити собі відпустку на Сейшелах? За даними журналістів програми «Схеми», родина генпрокурора орендувала дві віли з видом на океан в одному з найдорожчих готелів Сейшельських островів. Новорічні канікули обійшлися Луценком орієнтовно у щонайменше 52 тисячі євро. Сам генпрокурор визнав, що лише проживання у трьох коштувало у перерахунку близько 16 тисяч євро. Втім, на екзотичних островах можна відпочити і значно дешевше. Приміром, найдоступніший готельний номер на двох з вилітом з Києва на найближчі дати обійдеться приблизно у 3 тисячі євро на 10 ночей. Однак в середньому, як зазначають українські туроператори, такий тур коштує в межах 5 тисяч євро. Ціни коливаються ще й залежно від пори року та пакету харчування, але лише у бік збільшення. Якщо враховувати, що середня зарплата в Україні 8777 гривень, то аби назбирати на такий відпочинок, доведеться економити на всьому не один рік. Адже навіть якщо не витрачати ні копійки зарплати, отриманої за рік суми заледве вистачить на найдешевший тур на Сейшели. До середнього класу, як свідчать соцопитування з відкритих джерел, у 2014 році себе відносили 49% українців. Проте соціологи наголошують, часто люди вважають себе такими, однак за об'єктивними показниками не дотягують до цього рівня. Водночас за межею бідності, за останніми даними ООН, живе близько 2/3 населення України. Сейшельські острови – одне з найулюбленіших місць відпочинку для українського естеблішменту. Проте, виходячи з українських реалій, залишаються дорогим і радше недоступним задоволенням для представників середнього класу в Україні.